яке то чудо Боже, що я все ж таки міг сюди до тебе приїхати. 4 роки і 5 днів тому ви освячували цей храм. Рівно 4 роки і 5 днів. Сина і Святого Духа, амінь. Сина і Святого Духа, амінь. Достойно є істину, величати блаженну тебе, Богородицю, Христа блаженний пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівнявство нічу від серафимів. Божество просимо поставити світку за наших військовополонених, 169 осіб, військовослужбовців, яких ми не маємо на даний момент. Нічого не знаю, як ви. І перебуває в якраз на іконі є шеврон нашої військової частини, 341. Ми молимося і чекаємо їхнє повернення. Донедавна було досить складно, але сьогодні найскладніше є в тому, що наші військовослужбовці моєї військової частини 3041 перебувають в полоні. Це найперше, найважче, тому що матері, діти, дружини з нетерпінням чекають на їхнє повернення. Вони щодня приходять сюди до храму, ми молимося, ми поіменно щодня згадуємо кожного воїна, кожного військовослужбовця. І віримо в ці дні, які наступають перед Великоднем, що Воскреслий Христос охопить їх там своєю люблячою любов'ю. Каже блаженніший, що якщо навіть не маємо мобільного зв'язку, але зв'язок через Бога ми завжди можемо тримати. І ми в такий спосіб тримаємо разом з рідними зв'язок з тими військовослужбовцями, які сьогодні прибувають в полон. Тримайтеся. Займайтеся. Медична аптечка. Так, я думаю, що такі речі, знаєте, кожному будуть за наслідками, стандартами, то, що від болезні. Дуже вам дякую. За перемогу і слава Україні! Героям слава! Нічого бути не може. Перемога, звісно, буде за нами. Зробимо все можливе і неможливе. Тоді, як ми бачили це останній раз в Патріаршому соборі, то тут місто було в оточенні, так? Ви тоді були приїхали разом з гвардією до Вишгорода. Там ночували перед Вишгородською Богородицею. А я просив тоді вашого майора, кажу, пане офіцере, збережіть мені того хлопця, кажу, збережіть, бо танки будуть, всі міста відбудуємо, а такого хлопця більше мати не буду. І Богу дякувати, що я сьогодні міг приїхати сюди до тебе. Дуже дякую. Так розумію, що дружина з дитятком вже поїхала десь на Західну Україну, так? Так, дружина, ми похрестили перед Великодною неділею, вівторок, і вони поїхали додому. Але той весь складний період, вони були всі тут поряд зі мною. Який пасхальний подарунок вам зробити? Ви тут в особливій точці нашої України, щоб ви все бачили. Це ось прилад нічного бачення. Важніше, я вам дуже дякую. В цей час, якщо вважати, що ми майже все втратили, це буде дуже значна допомога. Я думаю, що він буде тільки на добро. Безперечно, на захищатиме добро, людське на добро, життя. На захист і проти всіх наших ворогів, нашої України. Дякую. Прошу. Це така маленька пам'ятка про нашу сьогоднішню зустріч. Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. У Твоєї
царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.